I think. That was one of them. They helped me with translating. Yeah, but no electricity, no water, no supplies, just no medicine, nothing. Just. Яке ваше найяскравіше враження від цієї поїздки на схід України? There's a lot of emotions inside me, you know, it was my 16th time in Ukraine, but far most. Мене переповнюють емоції. Це була моя 16-та поїздка до України, і вона залишила найбільше враження. Насамперед я хочу висловити своє захоплення громадянським суспільством. Ми тут в Європі маємо чому повчитися у нього. Сила духу волонтерів вражає. Вони намагаються піклуватися про людей, які залишилися в зоні конфлікту, допомагати біженцям. Такі люди – найбільше багатство України, як на мене. Також мене сильно вразив контраст між Києвом і Сходом. Цей регіон є театром бойових дій, він став повністю мілітаризованим, там небезпечно. Водночас мені здалося, що він ніколи до кінця не був інтегрований центральним урядом. Це не провина саме нинішньої влади. Навіть за станом інфраструктури ви бачите, що цим регіоном до війни не опікувалися як слід. Ментальність людей, які там мешкають, також відрізняється. Але найбільше враження справила інтенсивність та агресивність. Активність бойових дій вразила жорстокість війни і щодо цивільного населення, і щодо військових. Коли я туди приїхав, то режим припинення вогню вже мав почати діяти, але його не було взагалі. Там, де я побував, тривали безперервні обстріли, постійно працювала артилерія, і було очевидно, що розгортається дуже масштабний наступ на українських військових у Дебальцевому. Українські військові звідти відступали. Відступ був доволі хаотичним, дуже важким, зовсім не таким добре організованим, як про це розповідав президент Порошенко. Військові, що відійшли з Дебальцева, були у стані шоку, страшенно виснажені. Багато хто був неспроможний навіть говорити. Їхні командири казали, що вони перебували під постійним вогнем. Many of them not able to speak even, and the commanders of the units I spoke with all said to me, and they showed me their pictures on their cell phones, they had been under constant attack. Що говорили українські командири вам про втрати з-поміж українських військових і з-поміж цивільного населення? They told me that every commander I spoke with, they were in command of a unit, and several members of these units were killed in action. Я розмовляв з кількома командирами різних підрозділів. Вони говорили, що в кожному є щонайменше по кілька загиблих бійців. Загальна кількість загиблих може бути жахливою. Я не можу назвати конкретних цифр. Військові теж не могли назвати. Вони казали, що їм стріляли в спину, коли вони відступали. Яку ви побачили гуманітарну ситуацію в Артемівську, в селищах навколо Донецького аеропорту? Чого люди сьогодні потребують найбільше? Чи отримують вони достатньо гуманітарної допомоги там? Well, the people that I met in the villages, in the immediate border zone from the two hostile sides, you know, the People's Republics there, so-called People's Republics, and the controlled area by the Ukrainian government. Люди, з якими я зустрівся в селах у зоні бойових дій, у дуже поганому становищі. Там залишилося чимало людей, здебільшого літніх людей. У селищах навколо Донецького аеропорту немає електроенергії, води, ліків, постачання продуктів. Будинки людей пошкоджені чи зруйновані. І досі ці люди не отримували належної допомоги та підтримки. Я туди їздив разом з волонтерами. Вони привезли допомогу, якої вистачить на кілька днів. Одна з жінок сказала мені, що це дуже добре, що я до них приїхав. Проте вона хотіла побачити когось з українських можновладців, когось з місцевої влади, але ніхто туди не приїжджав. У мене склалося враження, що український уряд втрачає будь-яку підтримку на цих прифронтових територіях, бо не надає там належної підтримки людям. So I have the impression really that the government, and I'm being frank now, that the government is losing support very rapidly with local people there. Because there's not enough assistance. Якою була ваша позиція щодо можливого надання Україні оборонних озброєнь Заходом до цієї поїздки, і чи вона змінилася після того, як ви побачили все на власні очі? It's a difficult issue and a sensitive issue. I'm a pacifist. I believe in peace, and now it's.
Це важке питання, це чутливе питання. Я особисто є пацифістом, я вірю в мирні вирішення проблем. Найбільш цінна річ, за яку ми маємо боротися, це мир. Я не думаю, що миру можна домогтися за допомогою гонки озброєнь, але реальність є такою, що в цьому конфлікті немає більше жодного балансу. Проросійські сепаратисти дуже добре озброєні. На їхньому боці воюють добре підготовлені люди. Це зовнішнє вторгнення. Вони мають дуже гарне сучасне важке озброєння. Говорячи про постачання оборонного озброєння, ми маємо вказувати на потребу відновити баланс у конфлікті, щоб Україна була спроможна боронити себе. Але я залишаюся пацифістом. Поставки зброї Україні несуть у собі великий ризик. Це може стати стимулом для Путіна сказати своєму народу: «Подивіться, вони озброюють Україну. Ми маємо реагувати, бо є небезпека». В документі, який нещодавно ухвалив парламентський комітет Асоціації Європейського парламенту Україна-ЄС, йдеться про те, що війна в Україні є загрозою не лише для самої України, а для всієї Європи. От чи ви бачите розуміння цього з боку суспільства, з боку політиків тут, в Західній Європі, зокрема в Бельгії? No, I don't think so. So it's one of our jobs, I think, that is to make clear to the public opinion and even to our European leaders, to Mrs. Mogherini and the Commission and the Council. Ні, я так не думаю. І це одне з наших завдань – допомогти це усвідомити європейським лідерам, скажімо, голові Європейської служби зовнішніх дій, пані Могеріні, донести це до Ради Євросоюзу, до Європейської комісії, що все це не випадково. Це частина стратегії Путіна. Але погляньте, приміром, на документ, підготовлений Могеріні, щодо співпраці з Росією. Таке враження, що вони не мають уявлення, з ким мають справу. Або мають, але це не відображене в документі. Європа фрагментована і розділена щодо цього питання. З одного боку, є країни Балтії та Польща, які дуже добре розуміють ступінь небезпеки. Але є країни, які не дають собі справи, що відбувається насправді. Ми маємо розтлумачувати це їм щодня. You know, aware of that, and this is something we try to, you know, to make clear every day. За вашими спостереженнями, чи має вплив російська державна пропаганда сьогодні на суспільну думку в Європейському Союзі, зокрема в Західній Європі, зокрема в Бельгії? It has impact. Mm-hmm. It has impact on certain members of parliament. It has even impact on certain governments. For example. About, for example, the new government in Greece. This is really worrying for me. Вона має вплив. Має вплив на певних членів Європарламенту, має вплив на певні національні уряди. Яскравий приклад – новий грецький уряд. Перший візит їхнього очільника був до Греції. Є євродепутати, які закликають до розуміння причин поведінки Росії. Український уряд має активніше протидіяти російській пропаганді, більше комунікувати із зовнішнім світом. Скажімо, мою подорож на схід України, її результати дуже активно висвітлювали бельгійські медіа. І це допомагає. Я надавав коментарі для газет, радіо, я навіть робив включення з України для бельгійського телебачення. Люди найбільше вірять тому, коли ти розповідаєш те, що побачив на власні очі. Просто потрібно розповісти людям побачену тобою правду. Але не потрібно займати чиюсь сторону. Важливо надати достовірну інформацію. You have to tell the truth to the people, and that's what I did, and with some credibility, I think, and it makes a difference. Я знаю, що ви голодували один день на підтримку Надії Савченко. Драма нашої української літчиці, от яким чином вона може сприйматися на Заході? Побутує така думка, що оця конкретна історія конкретно молодої українки, вона навіть може більше вплинути на суспільну думку Європи, ніж, от, скажімо, теж Дебальцеве чи інші трагедії на сході України, які сприймаються як частина війни, що відбувається десь за кордонами Заходу. But I'm afraid that Putin just doesn't give a damn. You know, he doesn't mind. He doesn't mind sacrificing people's lives. It is a tragic
situation for her. Мені здається, що він цим взагалі не переймається. Йому байдуже до людських жертв. Її ситуація є трагічною, але вона не єдина, незаконно запроторена до російської в'язниці. Надя не повинна померти. Вона не повинна ставати мученицею. Вона стала символом. Мені її дуже шкода. Але що б не трапилося далі, не думаю, що це може змінити Путіна. Так само це не змінить міжнародної політики. Вона є жорсткою. Про що думають її гравці насамперед? Про власні інтереси чи про інтереси інших? Чи будуть західні уряди менш охоче приймати в себе Путіна, бо він мордує у в'язницях невинних людей? Не думаю. Подивіться, як угорська влада розстеляє перед Путіним червону доріжку. As I said, international politics is very cruel. And what do they think of first? Their national interests or other interests? Look at the Hungarian government. Why do they spread the red carpet for Mr. Putin?